Далі. Гурт Depeche Mode. Як це? Культовий гурт. І вони нам радять. Enjoy the silence. Насолоджуйтесь тишею. Ну, але ж ми з вами вже стільки наслухались. Яка тут тиша, правильно? Зустрічайте. Аня Горобей, Depeche Mode. Enjoy the silence. Ваші оплески. Крутезне виконання культової пісні. Дякую тобі. Я сподіваюся, ти мене вибачиш, я там підвивав на приспів.